Довічне позбавлення волі загрожує іноземцю, який вбив жорстоко двох людей на Рівненщині та втік у Республіку Білорусь. Нагадаємо, трагедія сталася у січні цього року у селі Трубиці Костопільського району. Жінка разом зі своїм знайомим перебували у хаті, як раптом з'явився її цивільний чоловік. Коли він застав жінку з іншим, то озвірів, зарізав обох. Удари ножем наносив у голову та спину. 26-річній співмешканці він наніс не менше 6 ударів ножем по голові і тілу, а також не менше 6 ударів ножем та 19 ударів тупим предметом по голові, тілу та статевих органах наніс 32-річному чоловіку. Страшну знахідку вранці виявив брат загиблої. На снігу були і сліди незнайомця. Брат загиблої відразу впізнав у них ходу цивільного чоловіка, сестри 28-річного уродженця Узбекистану. Той, щоб уникнути покарання, одразу ж втік з України. Завершено досудове розслідування кримінального провадження відносно громадянина Узбекистану, який підозрюється у скоєнні вбивства до двох людей у січні поточного року. З метою уникнення відповідальності вказано, чоловік залишив межі території України, але завдяки міжнародному співробітництву був затриманий на території сусідньої держави Республіки Білорусь і екстрадований у лютому місяці до України. За жорстоке подвійне вбивство іноземець може загриміти за грати довічно. За скоєння тяжкого кримінального правопорушення, в якому підозрюється вказаний громадянин Узбекистану, передбачена відповідальність у вигляді від 10 до 15 років позбавлення волі або довічного ув'язнення із конфіскацією всього належного майна, а також відшкодування моральної шкоди. Вказаному кримінальному провадженні визнано двох осіб потерпілих, які заявили моральну шкоду у значних розмірах. Це, я вважаю, є справедливим. Мова йде про відшкодування 100 та 200 тисяч гривень моральних збитків. Нині обвинувальний акт передано на розгляд до Костопільського районного суду. Іноземець у СІЗО і перебуватиме там до оголошення вироку.